У 2006 році на той час міністр оборони Анатолій Гриценко провів реформу, після якої Міноборони перестало годувати, харчувати військовослужбовців, ці функції були передані приватним фірмам. Тобто зараз Міноборони закуповує послуги харчування для військовослужбовців у приватних фірм. В принципі, це розповсюджена західна практика, але поза як ця реформа робилася тоді в уряді Януковича, фактично вона була зроблена під конкретний бізнес. Під конкретний бізнес, який знаходився, скажімо так, під контролем Юрія Іванющенка і його менеджера Аврамова. І, в принципі, склалася така ситуація, що цей пул до сих пір забезпечує харчування армії. Тобто ті самі компанії, клони цих компаній продовжують харчувати армію. Є, звичайно, винятки, але ситуація така. В даному випадку зараз відбувається дуже складна ситуація. Справа в тому, що зараз цей пул фірм максимально гальмує будь-які реформи в процесі харчування армії, зокрема корупційними коштами обмежує заходження нових гравців на цей ринок. Фактично зараз ситуація така, що вперше після Майдану відбудеться розширений тендер, на якому будуть запрошені і інші представники, які будуть мати можливість отримати договір за забезпечення послугами харчування. В принципі, зараз стоїть питання про те, що нарешті буде зруйнована ця монополія. Однак, відбувається надзвичайно велика протидія. Зокрема, зараз в Верховній Раді зареєстрований законопроєкт про те, щоб підписати на 3 роки договір з тими компаніями, які харчували армію до сих пір. Зокрема, як я вже казала, це левова частина компанії Юрія Іванющенка. Відбуваються і зовсім інші методи. Фактично, ті 1,5 роки, що до сих пір не йшли нові гравці, це якраз робота цього пулу, це робота корупційних коштів. Знов таки, де беруться ці корупційні кошти? Корупційні кошти беруться з державного бюджету України. Зокрема, зараз я буду говорити про таку компанію, яка називається «Geus Group». Це знов таки дітище того самого бізнесу, це дітище, за яким зараз стоїть менеджер Іванющенка Аврамов. «Geus Group» зараз має договір, кілька договорів з Міноборони, по якому харчує левову частину військовослужбовців. За 2015 рік ці компанії було перераховано на харчування, тобто, щоб ви мали на увазі об'єми, 1 мільярд гривень на харчування військовослужбовців плюс 200 мільйонів ПДВ. Я, скажімо, вже давно працюю по цій компанії, тому що ця компанія найгірше з усіх постачальників харчування годує солдат. Тобто там просто найгірша якість. Доводилося роз'їжджатися по різних частинах, конкретно боротися за покращення харчування по окремих частинах. Але проблема є, тому що у «Geus Group» скрізь є великі питання до якості харчування. Тому я вже давно працюю, скажімо, над цією компанією. Зокрема, мені вдалося отримати їхні податкові зобов'язання за минулий рік. Так от, як я вам сказала, в минулому році Міноборони їм виділило 200 мільйонів гривень ПДВ. Тобто мільярд на харчування плюс 200 ПДВ. Так от, за весь минулий рік вони заплатили державний бюджет 0 податку на додану вартість. 0. Мало того, їхній податковий кредит навіть перевищує їхні податкові зобов'язання. Це означає, що їм держава ще й зобов'язана з державного бюджету. Як таке відбувається? Все дуже просто. Я зараз скерувала в податкову заяву про злочин. Вони організовують собі фіктивний податковий кредит, проводять безтоварні операції і таким чином грабують державний бюджет. Не тільки неякісне харчування в армію, а ще й грабують державний бюджет. А це вже є, скажімо, їхня можливість на роздачу хабарів, це їхні корупційні кошти. Тобто корупційні кошти для цієї компанії – це економія на якості харчування плюс несплата податків в державний бюджет.